Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 22 вересня, понеділка. Сьогодні про таке. Мешканці Басівського мікрорайону Сум стали на захист свого скверу. Сумщина партизанська. Подвиг земляків сьогодні згадали городяни. Крижана лихоманка дісталася Сум. Городяни вирішили підтримати сумський прикордонний загін. Мешканці Басівського мікрорайону Сум стали на захист свого скверу. На цій території попередньою каденцією депутатів було виділено ділянки під забудову, а нині їх почали огороджувати. Містяни кажуть, це незаконно. Тут знаходяться інженерні підземні комунікації і газова труба підвищеного тиску. Не говорячи вже про останній клаптик зеленої зони. Мешканці Басівського мікрорайону довго ходили по інстанціях. Кажуть, мають вже цілу купу відписок. А от як у їх сквері з'явилася огорожа, до себе затребували і мера Сум, і депутата з області. Ситуація може досягнути стану критичності. У 2010 році, в червні місяці, депутати міської влади бистренько захватили територію, а тепер перепродують. На замовлення громадян Яковлєвої, Васильєвої, Бабіча, Шевченка, Вініченка, землепорядною організацією геоцентри виконано роботи по виготовленню проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок загальною площею 0,50 га. При умові перенесення в установленому порядку за межі земельних ділянок газопроводу, прокладеного по їх території, за кошти власників земельних ділянок. Відповідно, власники земельних ділянок складні підземні комунікації і не могли перенести. А от продати ділянки змогли. Тепер нові власники починають забудову. Мер Суму Олександр Лисенко говорить, напевно, навіть не розуміючи, в яку халепу потрапили. Але вся правда на боці тутешніх мешканців. І все буде за законом. Ніяких забудов. Я розумію, що наголосували багато чого тоді. І тепер ми маємо такий наслідок, таку спадщину, це все виправляти. Мною направлені листи в прокуратуру, в ГАСК на призупинення, тому що умови забудови не виконані, а умови вони не можуть бути виконаними. Чинній владі фактично доведеться виправляти помилки своїх попередників. Одні виділили землю, інші отримали, а ще інші її потім придбали. Заручники ж – мешканці мікрорайону, говорить депутат Сумської обласної ради Микола Полілуй. Ну і в постраждалих нові власники ділянок з грифом «незаконно». Я считаю в следующем, что собственники должны быть точно вместе с нами. Мы попробуем этих собственников привлечь к этому диалогу. Попытаемся это, всю ситуацию выровнять того, чтобы поменять, обменять эти участки. И, естественно, больше не допускать такие схемы мошенников, которые сидят в государственных управлениях. Все-таки это заложено было инструментом власти предыдущих годов. И это нам сегодня отрабатывать этот процесс, эти решения с людьми. Для чего Майдан? Ну, для того, чтобы честь и совесть применять в реальной жизни. Люди ж категорично заявляють, не допустять тут ніяких забудов. Тут є і буде їх басівський сквер з дитячим майданчиком. Леся Мусяченко, Руслан Павлов, АТВ. На міліцейських блокпостах, що на в'їздах у Суми, можуть встановити кіоски, де раніше здійснювалася торгівля. Відповідну пропозицію висунув начальник Суми Жилкомсервісу. Також під час апаратної наради при міському голові розглядалися питання незаконної торгівлі біля центрального ринку, заборгованості за землю та відключення електроенергії в окремих частинах міста. Традиційне питання кожної апаратки – порушення правил дорожнього руху навпроти центрального ринку. На місці колишньої парковки постійно помічають торгівлю із вантажних автомобілів. Боротися з нею намагається мерія та правоохоронці. 20.09 працівниками ДАІ спільно з інспекцією благоустрою міста Суми проведено відповідне відпрацювання, складались протоколи. Крім цього, працівниками ДАІ постійно на протязі тижня туди виставлялися наряди. Так як вони повідомляють, що в зв'язку з обмеженою кількістю працівників ДАІ, які несуть службу в місті Суми, вони не можуть цілодобово забезпечити там виставлення наряду ДАІ.
Правоохоронці звернулися до міської влади із проханням надати приміщення для організації блокпостів на в'їздах у місто. Начальник управління майна комунальної власності повідомив, що таких приміщень у наявності немає. Допомогти міліціонерам взявся очільник Суми жилкомсервісу, який запропонував встановити на блокпостах безгосподарні кіоски. Ми вже з працівниками ДАІ оглянули чотири мафи, по яких не зверталися більше року, і які зараз мають ознаки безхазяйності. Ми можемо передати на відповідальне оберігання з правами використання ці мафи для працівників. Представники міліції також попросили провести до блокпостів електроенергію. Вам здається все так просто? Для того, щоб підключити ту тимчасову споруду до електроенергії, електроживлення, знаєте, що скаже нам обленерго? І скільки це буде коштувати з проєктом? Мабуть, до весни ми будемо його робити. Тому думайте над альтернативними джерелами живлення. Торкнулися також питання боргів за землю. Станом на 1 вересня заборгованість підприємств складає 11,5 мільйонів гривень. Більша частина належить заводу імені Фрунзе. Що стосується Фрунзе, то, можливо, є якась занепокоєність, тому що у всіх газетах появилась інформація і реклама про продажу матеріальних і нематеріальних активів Фрунзе. Тому треба слідкувати за цими процесами і з урахуванням отих проєктів рішень, які не прийняті на сьогодні ще, поділу відповідних територій. Тому якщо цей продаж так піде, то це дуже буде складно. Згідно розпорядження Суми обленерго, з 21 по 30 вересня в будинках району Керезе та вулиці Привокзальної будуть відключати електроенергію. Це пов'язано із введенням графіку обмеження потужності. Усього без світла залишаться 22 будинки. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Сімдесят три роки тому саме з Сумщини розпочався партизанський рух на українських землях. 41-го видатний командувач Сидір Ковпак дав наказ утворити в Гаях нашої області Путильський загін із кількох сотень сумчан. Згодом він став взірцем для всіх партизанських формувань. Сьогодні ж на Привокзальній площі біля пам'ятника партизанської слави згадували учасників руху опору. Без прошлого нет настоящего. Ви в цьому убедились в сьогоднішній нашій житті. Тим більше не буде будущого. Тому запам'ятайте нас. 22 вересня – особлива дата, яку прийнято зустрічати пліч-опліч з однополчанами. В пам'яті учасників Великої вітчизняної війни лишаються десятки тисяч партизанів-підпільників, які загинули, захищаючи батьківщину. Бо, говорять, Третій фронт зіграв вагому роль у перемозі, від його учасників залежав успіх діючої армії. Честь і слава тим, хто погиб в боях за нашу родину, за нашу землю. Вічна пам'ять їм в серцях наших людей, цим людям, які нам подарили саме цінне – життя. Ми благодаримо їх, ми пам'ятаємо їх, ми будемо завжди знати їх. З праздником вас, дорогі товариші! Дізнаються, методи партизанської боротьби були різними. Полковник Микола Приходько згадує буремні часи. Він – піонер партизанського руху, в 17 років пішов добровольцем у партизанське з'єднання Суворова. Брав участь в легендарних рейдах в тилах противника. Пройшли Сумською, Житомирською, ну і інші області, перебираючись на правобережну Україну. Мені прийшлося участвувати в составі отряду спеціальної групи. Ця група виконувала особливе завдання по мінуванню і железнодорожного полотна, і пуску під откос воїнських ешелонів. Про подвиг своїх земляків знають і сучасні школярі. Хто з підручників, а хто від свідків. Вивчили на зубок. Уроки Другої світової партизани були для ворога страшною силою. Мы обязаны им многим, благодаря им мы сейчас живы. Мы могли вообще не родиться, ведь мы были бы захвачены. В общем, мы им обязаны жизнью просто. Мне кажется, этим мы не расплатимся никогда за их свободу. Да. Партизаны обеспечили нам мирное небо ценой своей жизни, совсем, совсем как бы молодыми шли воевали. Меня с детства учили, у меня и дед воевал, до Берлина дошел.
Втім, чиновники наголошують, в умовах зовнішньої агресії, як ніколи, потрібно робити акцент на патріотичному вихованні молоді. Тому на круглому столі в бібліотеці Шевченка молодь разом із науковцями говорить про партизанський рух в 20-х роках минулого століття та особливості організації руху опору в сучасних умовах. Ми не можемо скидати з рахунку той вклад диверсійний, який внесли партизани взагалі України, взагалі окупованої європейської частини колишнього Радянського Союзу, в тому числі Сумщини, підготовку важливих військових операцій. Значна частина, якщо це говорити лише про партизанське з'єднання Путильський загін, то дуже багато молоді. І я працювала над цим списком, тут перелічено 457 прізвищ. І ви знаєте, дуже важко навіть було працювати. Скільки молодих 20-літніх загинуло? Існують і розбіжності у фактах. Експерти говорять, й досі неможливо дійти до єдиного висновку. Партизан – це народний месник чи професійний диверсант? Єдині в одному – підпільне військо неабияк прискорило перемогу. Я дуже пишаюся тим, що саме ми, саме сумчани, приймали активну участь в перемозі над фашистською Німеччиною, бо ми зараз тут живемо, дякуючи тим людям, які загинули тоді. Хотілося б провести таку невеличку паралель. На жаль, сьогодні всі ми гіпотетично можемо бути партизанами, і тому мусимо подякувати нашим дідам та прадідам за таку наснагу на генетичному рівні, за підготовність наших поколінь до роботи в партизанському оточенні. Квіти, що сумчани поклали до підніжжя монументу партизанам-підпільникам, ще один символ. Героями пишаються, їм завдячують, їх пам'ятають. Ніна Полстовська, Валерій Коваленко, Руслан Павлов, АТВ. 13 років тому в Україні вперше святкували День партизанської слави. 6 тисяч партизанських загонів кількістю мільйон бійців воювали в тилу німецько-фашистських загарбників на території Української РСР. 223 партизани отримали звання Герої Радянського Союзу. До сьогоднішнього дня дожили біля 100 тисяч учасників Великої Вітчизняної. А в Києві, де сьогодні вітали ветеранів, мешкає жінка, яка брала участь у партизанському русі. Як би тяжко не було, не забувайте про гумор, каже ветеран партизанського руху, який сьогодні 90 років. Тоді їй було 17, коли у складі диверсійного загону вона потрапила у тил ворога. І я і парашута не знала, але я пригнула з парашута, вірніше, мені помогли. Коли я спросила, а яке кольцо дергать? Ви можете представити, що я навіть не знала положення парашута? А мені інструктор сказав, а ви нічого не дергайте, а от падайте і все, то не ж думай дергати. На жаль, сьогодні було не до гумору, адже ветерани не могли навіть збагнути, що їм доведеться дожити до дня, коли в Україну знову прийде війна. Ви знаєте, після двох разів, що я побував в Афганістані, після трагедії в Чорнобилі з 86 по 88, майже не вилазили звідти, важко чимось здивувати. І я коли бачу, що вони перев'язані, перемотані і ледь дихає хтось, то, знаєте, після двох інфарктів я думав, що не вийду з палати і третій зароблю. Чорна полоса, яка сьогодні в нашій країні, вона обов'язково пройде. Пройде, коли ми всі об'єднімося і коли ми всі станемо одною єдиною силою, українською силою, силою за мир, за будущее і за победу. Спасибо вам огромное. Низкий поклон. За словами одного з лідерів опозиційного блоку Наталії Королевської, яка чи не єдина привітала сьогодні ветеранів, головним завданням влади, яке вона досі не виконала, є повернути українцям мир та спокій і рівень соціального забезпечення, який був доступний менше року тому. Марія Карпенко, Ігор Морозов, АТВ. Крижана лихоманка дісталася Сум. Ice Bucket Challenge зібрав в парку казка молодих людей з недитячими намірами. Цього разу сумчани вирішили підтримати сумський прикордонний загін. Кому передали естафету, дивіться далі. Ice Bucket Challenge поширюється світом нечувано стрімко. Сьогодні лише ледащі не обливається водою. Та головна мета акції – перерахувати гроші на потребу нужденних. В українських реаліях зробити благодійний внесок для вояків у зоні АТО. Докотився флешмоб і до сумської казки.
Мне пришла эта идея так, что моей матери передали Ice Bucket Challenge в Центре европейских инициатив, и пришла такая идея, что почему бы не сделать всеми сумами этот Ice Bucket Challenge. Я знаю, что уже делался, но я хотел сделать это как-то по-креативному. Ідеї сучасному поколінню не позичати, тож вирішили поєднати приємне з корисним. Це поклик душі, хочеться допомагати людям, веселити інше. А ми будемо знімати кліп про від озвучку пісні «Rain in Man». І ви побачите, як це буде. Благодійні ігри під час неоголошеної війни – ще одна можливість допомогти своїм, переконані учасники акції. І саме маленький наш вуз. Помог нашим ребятам бути в теплі, не боліти. Представники Центру європейських ініціатив одностайні у своєму рішенні. Збирають гроші для тих, хто боронить рідну землю в складі Сумського прикордонного загону бійців мобільної прикордонної застави «Суми». Всі принесли масу емоцій, всі були задоволені цією акцією. Акція відбувалася для захисту наших, не захисту, для підтримки наших чоловіків, які захищають нашу країну. Привертаючи до себе увагу, юні сумчани спонукають до змагання кожного. Щоб усе було чесно, дістають невід'ємний атрибут Ice Bucket Challenge. Зачем мы это все сделали? Чтобы поддержать нашу прикордонную заставу под именем «Сума». А бросаем мы вызов трем учреждениям. Это Банковской академии, Киевскому университету Тараса Григорьевича Шевченко и Львовскому политеху. Ну что, поехали? Что побажаешь військовым? Возвращаться домой. И самое главное, живыми. Мы ждем вас. Лише за годину в благодійній скринці майже 700 гривень. Всі вони підуть на добру справу. Незабаром гроші разом з бандажами та ліками передадуть нашим землякам. Ніна Паустовська, Сергій Митенко, АТВ. Дари осені від місцевих виробників. Врожайні сорти картоплі і малини, а також саджанці дерев і навіть патріотичні сувеніри. Усе це городяни мали змогу придбати на ярмарку сільгосппродукції. Олія режієва для салатів і для пониження давлення, гіпертонія. Запах другий. Ну не така, як сонячна олія. Знизить тиск або ж підійме настрій. У будь-якому випадку, запевняють виробники, їх продукція – це не лише користь, а й задоволення гастрономічне. Підходьте, пробуйте смачне наше вино із смородини цього року. Смачне. Дуже. Немає ні каплі спирту, нічого. І недорого, натурпродукт. Хороше вино, вино хороше. І вас запрошуємо. Дуже добре. У різноманітнити звичний раціон допоможуть незвичні фрукти. Їх також можна відшукати на ярмарку. Схоже на яблуко, айва – справжнє джерело корисних вітамінів і мікроелементів. Так її не їдять, це компоти, варені, салати, фаршировка м'яса. І декоративне дерево. Айва нічим не обробляється. Вона екологічно чисте рослина. Натуральний і без домішок. Любителям солоденького пропонують поласувати медом. Підходіть, пробуйте мед. Ручку давайте. Медок дуже хороший, натуральний. Мед дуже вкусний, ароматний, душистий і дуже-дуже нежний такий, дуже хороший мед. Дякую вам. Слова вдячності за свою продукцію звикла чути і ця подружня пара. Когда вот эти побеги весной отрастут, вот это полностью свежо. На этих побегах в следующем году будет урожай. Ожина, смородина і картопля – цих ягід та овочів в їхній колекції більше двох десятків сортів. Втім, найбільша гордість – малина. У нас шикарні сорта малини. Посмотрите, кожен сорт, кожна веточка – це окремий сорт. Если бы вы приехали в наш малиновый рай, живем мы в Басах, то вы бы увидели, что правда это малиновый рай. Харчів на ярмарку, як і продукцію, що стане в поміч садівникам, на будь-який смак. Я купила яблуню позню і хочу ще купити малини. Сверхурожайний. Попробую. Ярмарк дуже гарний, дуже гарний. Всі тут задоволені, багато фруктів, овочей,
рослини, їх культура дуже добре. Бачите, грушу дитині купили, а так все нравиться, чаще було б. Асортимент нравится, много разных новинок, интересных сортов, каких раньше не видели. У ярмарки приймає участь близько 60 сільхозпідприємств, приватних підприємств, домогосподарств населення, де представлені всі види сільськогосподарської продукції. Це і м'ясна продукція, це ковбасні вироби, це молочні вироби, це риба, картопля, саджанці. Основна мета нашого заходу – це в першу чергу, щоб сільхозвиробники, приватники мали можливість реалізувати свою якісну продукцію від товаровиробника, а покупці мали можливість придбати якісну продукцію за ціною сільхозвиробника. Наповнити кошики продуктами, а серця милосердям. Поруч із ядками розмістили патріотичні сувеніри. Придбавши їх, сумчани мали змогу допомогти бійцям, що служать у зоні АТО. Давайте, мабуть, отакий мені. І давайте магніти, да? Це ось адреса, куди ви можете принести допомогу. Теплі речі, овочі, носки, труси. І цим ви допоможете нашим солдатам. Сумчани повз не проходять. Кажуть, раді посприяти добрій справі. Не бійся друзів. В гіршому випадку друг може тебе зрадити. Не бійся ворогів. В гіршому випадку ворог може тебе вбити. Бійся байдужих. Вони не вбивають і не зраджують, та тільки з їх мовчазної згоди існують на землі зрада та вбивство. Будемо байдужими, так і будемо жити далі. І люди будуть гинути. Як відомо, осінь – підсумок роботи аграріїв за рік. Своїм врожаєм сільгоспвиробники Сумщини щедро діляться із сумчанами і готові робити це знову. Наступного разу ярмарок влаштують 27 вересня. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.tv.sumy.ua. Далі про прогноз погоди на Сумщині розповість, як завжди, моя колега Яніна Стоєн. Дякую, що з нами, та до зустрічі на АТВ.